Доброго дня, друзі! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні я буду заготовляти кукурудзу на зиму. Взимку дістаєш баночку або відкриваєш пакет, і на кухні знову літо. Я покажу два способи, як заготовити кукурудзу на зиму так, щоб вона залишилася солодкою, соковитою і ароматною, як тільки з грядки. Один спосіб для тих, хто любить відкривати баночку готової кукурудзи. В одну з банок я додам яблучний оцет для експерименту. Другий для тих, хто віддає перевагу швидкому заморожуванню. Обидва перевірені роками і зберігають смак до весни. А ще ви дізнаєтеся мої маленькі хитрощі, які роблять кукурудзу м'якою, але не кашоподібною. Також розповім, як кукурудза не втрачає солодкість після варіння, як уникнути кислого смаку при консервації і як заморозити так, щоб зерна залишалися розсипчастими. Для консервації та заморозки вибираємо молочні або молочно-воскові качани. Вони найніжніші і найсолодші. А ви як вибираєте кукурудзу? За розміром качана чи за кольором зерен? Напишіть у коментарях. У мене 20 качанів кукурудзи великого і середнього розміру. Чищу їх від листя і волосків. Промиваю. Сортую за розміром. Чотири невеликих качани я заморожу цілими. Вони займуть небагато місця в морозилці, поки відкладаю їх у бік. Трохи пізніше покажу, як зробити, щоб вони не втратили смак. Видаляю зерна з качана. Робити це можна декількома способами, які я знаю. За допомогою спеціального пристрою, у мене його немає, та й у багатьох теж. Акуратно ножем, а потім руками, щоб їх не пошкодити, але це дуже довгий процес. Я веду ніж прямо по качану під невеликим кутом. Так, це не ідеально, але дуже швидко. Ніж краще мати з зазубринами, як у мене. А ви як зрізаєте? Ножем чи руками? Або знаєте якийсь інший спосіб? Пишіть у коментарях. Далі бланшую кукурудзу. Це обов'язковий крок перед заморожуванням або консервуванням. Він необхідний для збереження смаку, кольору, текстури і поживних речовин, а також для запобігання зміни якості продукту під час зберігання. Опускаю зерна в киплячу воду на 5 хвилин. Потім обов'язково перекладаю їх в холодну воду, щоб запобігти процесу варіння. Дізнаюся чисту вагу кукурудзяних зерен – 2,5 кг. Це з 16 початків, 4 я відклав. Готую маринад. На 1 літр води додаю 30 грамів солі, 50 грамів цукру. Ви можете змінювати пропорції, виходячи з сорту кукурудзи і її смакових якостей. Воду кип'ятити не обов'язково. Головне дочекатися, поки сіль і цукор розчиняться. Хоча в моєму випадку вона вже закипіла. Нічого страшного. У мене дві невеликі банки підкришки Twist Off діаметром 62 мм. Решта півлітрові підкришки 82 мм. Спочатку закладаю кукурудзу в банки, а потім вирішую, скільки вакуумувати. Закладаю кукурудзу в банки на 1,5 см нижче країв. Заливаю маринадом. В якості експерименту в одну з невеликих банок додам чайну ложку 6% яблучного оцту. Потім спробую і подивлюся, що вийде. Тож не перемикайтеся. Закручую банки. Попередньо залив кришки окріпком на 1 хвилину, щоб покращилася герметизація. У підсумку у мене вийшло 7 банок, 2 невеликі і 5 півлітрових. Думаю, до середини весни наступного року вистачить. Ставлю в автоклав. Вертикально. Заливаю водою на 2 см вище рівня кришок. В автоклаві готую при 110 градусах 40 хвилин. Це гарантує, що кукурудза буде м'якою. Якщо готуєте в кастрюлі,
50 хвилин. За умови, що банки під кришки твіст-офф і повністю покриті водою. Поки кукурудза проходить етап стерилізації, приступаємо до її заморожування. Кукурудза вже бланшована. Бажано розкласти її на паперовому або тканинному рушнику і дати їй обсохнути. Це робиться для того, щоб зерна в морозилці не злипалися через лід. Але я роблю простіше. Кладу в контейнер і ставлю в морозильну камеру, де мінус 22 градуси на 2 години. Періодично дістаю контейнер і руками перемішую зерна кукурудзи, щоб вони не змерзалися. Потім дістаю, ще раз перемішую і фасую по вакуумних пакетах. Також вакуумую і заморожую 4 качани, які чекали свого часу. Це збереже їх первинний смак. Можна обійтися без вакуумування і залишити кукурудзу в контейнері або перекласти в пакет, але за умови, що туди не буде проникати повітря. В такому вигляді кукурудза зберігається до 12 місяців і завжди під рукою для супу, салату або гарніру. Але такої кількості замало. Буду морозитиму ще, поки сезон. Автоклав закінчив роботу. Чекаємо, поки охолоне. Откриваємо. Банки всі цілі, кришки на місці, кукурудза виглядає добре. Потрібно пробувати. Беру банку, в яку додавав яблучний оцет. Откриваю. Чутно звук вакууму. Пробую. Аромат чудовий, але не такий насичений, як у магазинних консервах, проте приємний, і тут нема хімії. Зерна солодкі, м'які, соковиті, маринад менш солодкий, ніж у магазинній кукурудзі. Але добре збалансований зі сіллю, яблучний оцет відчувається, але не сильно і явно покращує смак. Я б додав не чайну, а столову ложку на таку банку, як на мене, було б трохи смачніше. Така кукурудза зберігається більше року і завжди готова до вживання. А ви, як зазвичай, заготовляєте кукурудзу? Консервуєте чи заморожуєте? І чи додаєте яблучний оцет? Напишіть у коментарях, який спосіб вам ближчий. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком. А щоб не пропустити нові рецепти і ідеї для зимових запасів, обов'язково підпишіться на канал. Тут ми робимо домашні заготовки смачними, корисними і без зайвої хімії. В одному з наступних відео покажу, як я заготовляю солодкий зелений горошок, смачніший, ніж у магазині. Підписуйтеся і будемо готувати разом.